Шановні друзі, шановні майбутні мами, хочу поділитися з вами нещодавно пережитими вночі в нашому пологовому будинку подіями. Отже, все по порядку. Десь приблизно о 1-й годині ночі із середи на четвер викликає мене черговий лікар породзалу в зв'язку із позаштатною ситуацією, швидкою доставлена першородяча жінка із ніжним передлежанням плода із ніжками, що вже випали із статевої щілини та очікуваною масою 4 кілограми. Таке повідомлення цими днями у соціальних мережах поширив лікар Ужгородського пологового будинку Руслан Федько. Пологи у ванні ледь не вартували життя молодій львів'янці. Сім'я зі Львову вирішила народжувати вдома. Попри всі протипокази, першонароджуюча пара зважилась на такий крок. Згодом же півночі маму та дитину довелось рятувати медикам Ужгородського пологового. Жінка народила в результаті самостійно крупну дитинку 4 кілограма в ніжному передлеженні. Плечі і голова – це в передсідничному передлеженні взагалі по протоколам медичним, міністерським протоколам, якщо дитинка важить більше 3700, показаний кесарський розтин. Тим більше при ніжному передлеженні, так як було в цьому випадку. Так? Роди є вкрай небезпечні в сідничному передлеженні, в ніжному тим паче. І для цього випадку це якнайкраще все розрішилося. Цього разу батькам пощастило, попри те, що жінка, яка взялась надати нібито кваліфіковану допомогу у пологах у ванні та запевнила, все буде добре, згодом просто забрала завдаток і покинула батьків на призволяще. Швидка доставила породіллю до лікарні. Ця ситуація вкрай обурила медиків, тому вони і вирішили звернутися до батьків. У нас на Україні є приватні будинки, де вполне можна забезпечити безпечні пологи, відповідно, в умовах надання адекватної допомоги. А такі роди є на сьогоднішній день криміналом і є надзвичайно небезпечні, ще раз повторюю, як для життя, не тільки здоров'я, як для життя матері, так і для життя дитини. Такі прецеденти не поодинокі, розповідають в Ужгородському пологовому. Тільки з початку 2017 року зафіксовано 3 подібні випадки. Лікарі кажуть, не мають нічого проти приватних пологів, однак такі речі повинні проводитися тільки з допомогою професіоналів. Роди на дому мають проводитися, по-перше, ліцензованим медичним працівником з даного фаху. І крім того, має бути забезпечена невідкладна допомога, якщо роди йдуть з ускладненнями. А саме, тобто, якщо ведуться роди на дому людиною ліцензованою, з ліцензією, значить, відповідно, під будинком має знаходитися машина ургентної допомоги. Ми ніяк не можемо вийти на слід, чи хтось цим займається. Однозначно займаються не наші медпрацівники, не нашої області. Цим займаються приїжджі люди, да, а саме, які приїжджають акушерки, не лікарі, акушерки без ліцензії. Медики не розуміють, як батьки можуть наважуватися на такий ризик. Пан Василь щойно став батьком, каже, перехвилювався, навіть знаючи, що його дружина в лікарні та народжує під пильним наглядом лікарів. Це не є правильно, по-перше. Ми маємо в відповідних установах проходити. Тобто це має бути там, де має бути. Тобто це є порядок такий. Тут під наглядом лікарів. І жінка спокійна, і родичі спокійні. Так що має бути в відведених місцях. Що стосується конкретного випадку? Все, що відомо лікарям, батьки зі Львову. Жінка, яка обіцяла провести пологи, з Києва. Намагалися народжувати у найманому будинку в Ужгороді. Платили акушерці протягом 2 тижнів проживання по 400 гривень в день. За пологи мали віддати 800 доларів. Заплатили завдаток в розмірі 200 доларів, який назад так і не отримали. На прохання медиків написати заяву поліцію відмовились. Наразі лікарі думають, як донести справу до правоохоронних органів. Ну а, власне, у своєму повідомленні у соціальній мережі лікар назвав і ім'я гори-акушерки. Це, згідно його слів, так звана Анна Ясіна. Журналісти М-студіо намагалися зв'язатися з жінкою, однак та не відповіла. Вона має власний сайт, де пропагує пологи у домашніх умовах, ліки з плаценти тощо. Лікарі сподіваються на здоровий глузд батьків у подальшому, а також, що на ситуацію звернуть увагу правоохоронці.